Вітаємо вас, наші глядачі, телеканал Миколаїв. Як завжди, радо вам розповідаю щось цікаве. В ефірі програма «Це вас хвилює». І, як завжди, по понеділках ми говоримо про наше здоров'я. Гість нашої сьогоднішньої студії – це Вікторія Цишина, лікар-алерголог. Доброго дня вам. Отже, зараз весна, і тому саме час і настав поговорити про алергію. Чомусь вважається, а ви підтвердите це чи спростуєте, що весна – це час загострення алергічних реакцій організму і сезонної алергії. Але перш ніж говорити про все, я хотіла би вас запитати, що таке алергія взагалі? Ми говоримо, досить часто застосовуємо це слово, але мало хто знає, що це за що воно таке, як явище? Аллергия известна достаточно давно, ее описали еще во времена Гиппократа и уже более изучали в поздние времена. В последнее время она выходит на достаточно высокий уровень изучения, потому что, учитывая наш прогресс технический, а также условия жизни людей, большое количество медикаментов и тому подобное способствует развитию аллергических реакций. Аллергия – это извращенная реакция иммунной системы организма на тот или иной раздражитель. Раздражителем может выступать различные агенты. Это пищевые продукты, это пыльца растений, это медикаменты, это может быть домашние бытовые аллергены, такие как клещи домашние, пыли, шерсть животных. Это может быть различные косметические средства, химические средства, которые используются в жизни различных людей. И достаточно много веществ, которые могут вызвать эту реакцию. Дякую за відповідь. Ми продовжимо нашим глядачам. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі і з радістю відповімо на ваші питання щодо цієї теми. Отже, номер нашого прямого телефону для зв'язку 4763-47. Він періодично буде з'являтися на наших екранах. Телефонуйте, задавайте питання, ми з задоволенням відповімо. А поки що наступне питання від мене. Отже, ви сказали, що це якась не дуже адекватна реакція імунної системи. Є таке твердження, що алергія буває тільки в людей, в яких така крепка, міцна імунна система. Чи так це, чи ні? Ну, это не совсем правильное утверждение, потому что у людей, которые страдают аллергическими реакциями, этот иммунитет, скажем так, немножечко повышен за счет выделения специфических антител. И у иммунодефицитных людей чаще всего как бы аллергической реакции не возникает, потому что там уже присутствуют какие-то изменения органические иммунной системы. И люди, которые ведут здоровый образ жизни, у которых хорошая физическая подготовка, имеют меньше аллергических реакций по сравнению с людьми, которые очень часто болеют, которые подвержены частым вирусным инфекциям или другим хроническим заболеваниям, потому что их организм ослаблен, и он не воспринимает разные вещества, с которыми контактируют, как адекватным, поэтому они изменяются. Ви вже сказали, що кількість алергічних реакцій збільшується разом з нашим прогресом, так? Отже, це так, що раніше не було стільки алергічних людей. Это соответствует действительности, потому что по данным ВОЗ, каждый второй человек имел хотя бы один раз в жизни аллергическую реакцию, и каждый пятый имеет какие-то хронические аллергические заболевания. Сейчас стоит очень насущным тема о полинозах. Полиноз – это группа заболеваний, которые проявляются разными клиническими формами при аллергии на пыльцу. И чаще всего проявляется или именно во время пыления, тогда, когда различные растения выпускают эту пыльцу в воздух, она концентрируется, переносится ветром, и таким образом человек с ней контактирует, вырабатывает специфические антитела, и со временем развиваются клинические аллергические реакции. Угу. А скажите, вот как відрізнити, наприклад, що це нежить від застуди, і нежить, що це алергічна реакція? Обычно у людей, которые страдают хроническим ринитом,
проявления не будут зависеть от сезона цветения, то есть они будут проявляться круглогодично. Если это вирусная инфекция с проявлением ринита, то она всегда сопровождается симптомами интоксикации, слабостью, головной болью, вялостью, повышением температуры. При аллергических реакциях чаще всего это проявляется только выделениями с носа, достаточно обильными, в большей степени на улице, при контакте с самой пыльцой, и слезотечением из глаз, потому что аллергический ринит сопровождается еще аллергическим конъюнктивитом, и отмечается стабильное повторение симптомов в один и тот же сезон. У нас в Украине существует три вида выделения пыльцы растениями. Это первый весенний, когда выделяется пыльца деревьями, потом летний период, когда выделяют луговые злаковые травы пыльцу, и самый актуальный для города Николаева, Николаевской области, юга, это летний-осенний, август-сентябрь, когда пылит в большей степени амброзия. И тогда, конечно, мы все ощущаем это состояние, особенно при сухой и ветреной погоде, когда люди чувствуют себя плохо, это может быть вплоть до развития приступа бронхиальной астмы. От ми трішечки повернемося до нашої амброзії пізніше, а зараз би хотілося б почути, які ще от реакції бувають. Тобто алергія, як ви сказали, від чого вона буває, на що вона буває, а які бувають реакції? Ну, чаще всего это проявление ринокониуктивита, то есть чихание, выделение с носа, слезотечение, припухание глаз, отечность носа. Потом могут быть кожные высыпания, которые проявляются в виде острой крапивницы, отека квинки на различные агенты, в том числе на инсектную аллергию, это на укусы насекомых. Может проявляться в виде приступа бронхиальной астмы с одышкой, которая угрожает жизни человека. Тобто це можна розділити навіть на групи, так? Як може зреагувати наш організм на ті, або зовнішні покрови, так, будуть роздражені, або Слизові, шлунково-кишкового тракту, респіраторного тракту і шкіра. Це є органи-мішені при алергічних захворюваннях. Скажіть, будь ласка, чи може бути таке, що людина все життя прожила і в досить таки дорослому житті в неї з'явилася якась алергічна реакція? Звичайно, може. Частіше батьки відмічають, що в них набута алергічна реакція. Але алергічна реакція не може бути набутою, тому що схильність до алергічних реакцій передається спадково, а також при народженні дитина народжується схильністю до алергічних реакцій по розвитку свого імунітету. І надалі, якщо його стимулювати, може розвиватися алергічні захворювання. Проявлятися вони можуть в різному віці, в дитячому, підлітковому, дорослому, а оскільки людина вже прожила досить довго і контактує з великою кількістю алергенів, вона може проявлятися навіть в старечому віці. А скажіть, будь ласка, от дитина народжується, і батьки знають, що спадково може передатися така алергічна реакція на будь-що, тому що це може бути дійсно будь-що. Як не спровокувати в дитини розвиток алергічних реакцій? Якщо в обох батьків є алергічні захворювання, то вірогідність розвитку алергічного захворювання досить висока, до 80%. А якщо один з батьків, це може бути 30-40%. Тому потрібно профілактувати розвиток алергічних захворювань у дитини. По-перше, вести здоровий спосіб життя, менше вживати різноманітних алергенів, які найбільш алергічні, це і харчові продукти, до них також відносяться багато медикаментів, які можуть наші батьки самі призначати своїм дітям, а також призначаються не за призначенням і в великій кількості. Також потрібно більше використовувати побутової хімії, а дитину привчати до фізичних навантажень і способу життя, коли вона більше знаходиться у фізичному русі і менше в сидячому. І це допоможе?
це допоможе. А геть маленька дитина, якщо до року, наприклад? А якщо мама вимушена перейти на штучне вигодовування, то потрібно вибирати суміші, які мають, являються гіпоалергенними, мають гідролізати. Профілактично для цих дітей не можна вводити високоалергічні продукти в прикорми, не можна використовувати косметичні засоби з високим алергенним ризиком, і відповідно ці діти вони будуть далі розвиватися досить добре. Якщо ж мама вживає високоалергічні продукти в своє харчування, при цьому кормить груддю, то ризик теж підвищується, тому краще їх обмежити або виключити з свого раціону до закінчення годування груддю. Угу. І також, напевно, коли вже йде прикорм дитини, то треба дотримуватись певних правил, так? Так, звичайно, тому що деякі продукти ми виключаємо до року, їх не вводять цим дітям. Це різноманітні соки, риба, яйця не даються таким дітям до року, а також профілактика шкірних висипань, тому що у дітей першого року життя найбільше прояв алергії – це висипання. Тому потрібно слідкувати за шкірою, щоб через шкіру не проникали різноманітні алергени і не визивали алергічну реакцію. Угу. А скажіть, будь ласка, як мама повинна реагувати, якщо вона побачила, що в дитини от перші якісь прояви алергії? По-перше, мама повинна звернутися до дільничного лікаря і проконсультуватися у нього, чи це є шкірні якісь прояви алергії, чи це є шкірне захворювання неалергічної природи. В подальшому, якщо педіатр визначить, що це все-таки підозрює він алергічну реакцію, вона може прийти на консультацію до дитячого лікаря-алерголога. І далі я їй буду рекомендувати і фармакологічне лікування, і методи з догляду за шкірою дитини, а також деякі моменти з харчування. В подальшому ця дитина повинна спостерігатися дільничним лікарем, і якщо до шкірних проявів будуть додаватися ще якісь симптоми в вигляді алергічного риніту чи бронхіту, потім повторна консультація алерголога і далі профілактика або базисна терапія цих захворювань. Таке детальне лікування алергологом, воно з'явилося відносно недавно. Так? Раніше цим займалися терапевти, педіатри. Відносно недавно це скільки? Років 20? Тому ще не було так розповсюджене звернення до алерголога. Справа в тому, що в нас ще в Радянському Союзі були і кафедри алергології дитячої, дорослої, також були алергологи, які займалися вивченням та лікуванням алергічних захворювань. Перші методи лікування, такі як специфічна алерговакцинація, були ще на початку минулого століття запроваджені, і ми в цьому столітті вже відмічали століття запровадження цього методу лікування. Кожного року алергічне захворювання вдосконалюється в лікуванні та діагностиці. В нас є дуже багато методів, які дозволяють нам визначити винний алерген та надати допомогу в більш ширшому вигляді в порівнянні з тим, що було 50 чи 60 років. На жаль, в Україні не в всіх областях були алергологи, але в Миколаєві забезпечення алергологами досить велика в порівнянні з іншими, де на всю область є один і дорослий дитячий алерголог. У нас є і дорослі дитячі алергологи, тому звертатися люди почали досить давно, але були деякі обмеження. Зараз із ростом такого захворювання, як алергічний рініт, сезонна форма, звернень стає дедалі більше. А скажіть, будь ласка, можна чітко визначити за допомогою аналізів, на що
відбувається алергічна реакція? Так, звичайно, ми проводимо шкірне тестування, ми проводимо тестування по крові, тобто визначення специфічних імуноглобулінів є до того чи іншого виду рослин, а також інших алергенів, і в залежності від того призначається специфічна алерговакцинація. На жаль, шкірне тестування в сезон цвітіння не рекомендовано, в зв'язку з що може загрожувати життю людини, тому що це проводиться на живій людині з її присутністю. Тому зараз ми алергопроби не проводимо, а будемо проводити з жовтня місяця. А біохімічні аналізи можна зробити в різноманітних лабораторіях, але, на жаль, це буде коштувати деякі кошти. Зрозуміло. Але скажіть, будь ласка, наскільки нам допоможуть, наприклад, препарати, які ми чуємо рекламу з телевізійну постійно? Адже там так все легко рекомендовано один якийсь препарат, який позбавить нас будь-яких проблем. І дихати ми будемо вільно, і чхати не будемо, і кашляти, і алергія нам буде не страшна. Справа в тому, що у нас дуже велика проблема з самолікуванням. А до мене звертаються молоді мами, і часто вони задають питання, а що то мені робити, а як мені робити, а от я прочитала в інтернеті, от я подивилася. А як алерголог я не підтримую рекламу ліків на телебаченні і в будь-якому вигляді, тому що ті механізми, які відбуваються в організмі людини, буде розуміти тільки лікар. А дуже часто мама вважає, що це алергічне захворювання, а там геть інше захворювання. Не може поставити правильний діагноз, тому що вона не лікар і не має медичної освіти. І дуже часто ці методи, які проводять самі батьки або хворі, приводять до того, що лікування неправильне, воно не проводиться вчасно і невчасно звертається до лікаря і не отримують того лікування, яке повинно бути. І потім відбувається важчення стану дитини. Тобто, якщо це був риніт, то в подальшому дитина може звертатися вже з розвитком бронхіальної астми. Це не дуже добре. Я би рекомендувала всім батькам не займатися самолікуванням, а звернутися до лікаря. Можливо, прийом буде трошечки відкладено там на тиждень чи кілька днів, але це не значить, що вас не оглянуть і не дадуть вам допомогу. І займатися, призначати ті ліки, які рекламують, не завжди воно відповідає дійсності. Ну от це ви більше говорили щодо дітей, і дорослих це також стосується, так? Тому що частіше ми дорослі, там якщо мама ще засумнівається щодо дитини, чи варто вже давати дитині ліки, то дорослі ми себе не шкодуємо. І частіше всього, щоб полегшити свій стан, заходимо в аптеку, купуємо ліки. Наприклад, нам здається, що рініт в нас дійсно алергічний. Або ми знаємо, що він алергічний, але цього року щось не дуже хочеться нам йти до лікаря, і поки до нього потрапиш, і ми краще зайдемо, купимо собі пластинку якихось препаратів, і будемо вживати, і все буде добре. Чим це може закінчитися? На жаль, це симптоматичне лікування, ви зменшуєте симптоми, але не зменшуєте кількість імунних клітин, які виробляються в організмі. І якщо цих клітин буде досить багато, вони накопичуються і довго зберігаються, вони приведуть до розвитку більш важкого захворювання. В минулому році в нас було, половина літа була досить таким вологим, цвітіння було активним, тому що дуже багато було рослин, які виділяли цей пилок, і стан багатьох людей був дуже загрозливий. І бронхіальна астма в вигляді загострення зустрічалась набагато більше, ніж в іншому сезоні. Тому я рекомендую все-таки звернутися до лікаря, хоча б до терапевта, для того, щоб проконсультуватися і за 2-3 тижні до початку цвітіння активного розпочати лікування. Воно повинно тривати цілий період цвітіння, поки він не закінчиться. І тільки коли це вже буде, ви будете почувати себе добре і будете бачити, що цвітіння вже закінчується, тоді можна відміняти препарати.
А чи можна вакцинуватися для того, щоб пережити період цвітіння? Специфічна алерговакцинація для цього і придумана. Вона розроблялася дуже довго. Зараз дуже багато методів проведення специфічної алерговакцинації. Вона представляє собою систему, при якій вводяться невеличкі дози алергенів, і якби наша імунна система привикає до цих алергенів. І в подальшому людина стає нечутливою до тих пилкових агентів, які знаходяться в повітрі. Але розпочинати лікування цими алергенами потрібно поза сезоном цвітіння, особливо це стосується в зимовий період. Тому що якщо я після консультації кажу вам приходити з жовтня місяця на алерготестування, а потім я розказую, що вам треба, ви можете лікуватись таким методом лікування, то це треба зробити до сезону цвітіння, розпочати його, і потім він буде продовжуватися на протязі 3-5 років, і тільки тоді ми будемо мати ефект. Якщо ж мама прийшла до мене вже в період цвітіння, то ні алерготестування, ні вакцинації не проводиться. І хотілося б ще задати питання. Більшість людей сприймають алергію як тільки зовнішній фактор. Тобто там десь посипало, там десь пошморкали. А що відбувається всередині нашого організму? Алергічна реакція – це прояви імунної системи, тобто що відбувається в імунній системі. Що там відбувається? Там накопичуються специфічні антитіла. Вони взаємодіють з іншими клітинами нашого організму і можуть пошкоджувати його. Те, що ми бачимо зовні, на шкірі або на слизових, це лише прояв алергічної реакції. На жаль, всі алергічні реакції можуть дати такий загрозливий стан, як анафілактичний шок. Тому ми попереджуємо всіх людей, які схильні до алергічних реакцій, а також дітей, що вони не повинні займатися самолікуванням, звертатися вчасно до сезону цвітіння і проводити лікування тими препаратами, які ми дозволяємо їм, для того, щоб профілактувати це захворювання. Тому що можливі деякі перехресні реакції між пилком, харчовими продуктами і медикаментозними засобами, які можуть визвати таку серйозну реакцію, як анафілактичний шок. Найперша допомога при цьому стані – це введення адреналіну і невідкладна допомога, звернення до швидкої медичної допомоги, до стаціонару. Тому що людина може загинути на протязі кількох хвилин без відповідної допомоги. А якщо раптом у нас на очах з людиною щось трапляється, не розуміємо, що ми можемо допомогти чимось до прибуття? До прибуття швидкої допомоги. По-перше, ви повинні звернутися туди, набрати 103. А до прибуття швидкої допомоги людину треба покласти на тверду поверхню, припідняти ноги і розтягнути одежу для того, щоб був доступ кисню. Не гуртуйтеся навколо людини для того, щоб вона могла чим дихати. Одна людина, яка буде надавати допомогу, достатньо. Якщо на фоні цього відбувається порушення дихання та серцевої діяльності, то можна проводити непрямий масаж серця або дихання через рот, поки не прийде швидка. Обов'язково потрібно при телефоном до швидкої, коли набираєте, сказати, що людина в важкому стані. Тоді вона приїде швидше, найближче буде. Тобто наголосити на тому, тому що такі стани можуть бути схожі на дещо інше, але якщо людина втрачає свідомість, бліднішає, починає важко дихати, і при цьому їй не стає краще після того, як вона лягла, то потрібно визвати швидку і наголосити на тому, що вона в тяжкому стані. А для людини з алергічними реакціями це вже протягом всього життя доведеться вживати якісь антигістамінні засоби? Якщо людина проводить специфічну алерговакцинацію, то ми можемо мати ремісію від 5 до 20 років, коли їй не потрібно в сезон цвітіння приймати різні лікарські засоби. А якщо ж людина не проводить специфічну алерговакцинацію, то, на жаль, з кожним роком стан може погіршувати, дещо поліпшуватися, але симптоми не зникнуть. Тому потрібно
потрібно перед сезоном цвітінням обов'язково розпочинати базисну терапію. Угу. Тобто це вже на все життя. Так. Ну, сподіваємося, у вас поменше буде пацієнтів, більше людей будуть здоровими завдяки вашим порадам. Дякую, що сьогодні були з нами. Нам сьогодні надавав консультації лікар-алерголог Вікторія Яцишина. Дякую ще раз. Залишайтеся з нами на зв'язку. До побачення, до нових зустрічей.